Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» громадський діяч Ярослав Юрійович Лесик. Вітаємо вас. Доброго вечора. У нашій програмі сьогодні мова буде йти про приватизацію земельних ділянок. Власне, приватизація земельних ділянок зробила великий резонанс на Надвірнянщині. І мова йтиме про земельні ділянки, які знаходяться за річкою Бистриця. Це є порядка 14 гектарів. І на території Пнівської сільської ради. Власне, ці ділянки були нещодавно приватизовані. Люди, громадськість підняли на сполох і, власне, звернулися і в правоохоронні органи, і до депутатів різних рівнів. І сьогодні йдуть перевірки. І, власне, пане Ярославе, як громадськість сприйняла цю новину і яка реакція? Ще раз доброго вечора. Дійсно, ми розглядали ще на позаминулому засіданні, перший етап розглядали, тільки з'явився цей шумок на засіданні ради, громадської конвенційної ради. Звичайно, що громадськість стурбована, тому що з правіків дідів пращурів ця територія належала, так би мовити, місту. І ті ділянки, на тих ділянках люди мали їх під сінокос, люди обробляли їх, люди заклали свій труд, свою працю, люди заклали в кінці кінців кошти, які на сьогоднішній час це. І та ділянка слугувала якби для громади, для певної громади, для тих людей, які мали ті ділянки, і певним прибутком, тому що люди там щось вирощували, хто картоплю, хто якусь садовинку, хто це. І, звичайно, що це дуже обурило, але саме більше обурило те, що це зроблено було дуже тихо, дуже скрито. І саме, я би сказав, це підло зроблено, чисто не по-людськи. І як зараз на це відреагує громада? Ми бачимо поки що тільки реакцію громадських лідерів, депутатів. І, на превеликий жаль, що на зараз ми не бачимо такого підняття громади, безпосередньо тих власників присадив. А це не тільки стосується тих власників присадив, бо ми маємо інформацію, що це тільки перша ластівочка. Далі мають піти набагато більші масштаби і набагато більші апетити. Тим більше, що мене з другого боку тішить це, що все ж таки таким самим шляхом була частина приватизована ділянок і в Попнівській сільській раді. А знаючи характер там голови ради старішин, знаючи, як він свій час декілька років назад відвоював 170 гектарів, ці київські фірми, які мали бути віддані цих земель, і вони відміняли рішення сесії. Знаючи їх таку наполегливість, якщо громада Надвірної, і тим більше ті жителі, якщо вони самі будуть заінтересовані підтримати, об'єднатися у спільний рух, з цього, звичайно, буде толк. Якщо цим будуть займатися тільки депутати і громадські лідери, повірте мені, тут це лишиться все на відписках, звичайно, буде це. І воно потухне, за місяць-два ця ситуація буде це. Я хочу, так, до речі, ще сказати, що я в понеділок зустрічався з Михайлом Васильовичем Мишводніком, і він на 13 вересня, на 14 годину, так попередньо домовилися, приїжджає в Надвірну повністю з комплексною ревізією усіх інших, в тому числі даного питання, там буде і прокуратура, буде і Служба безпеки, і там будуть розглядатися ці питання, в тому числі і по земельній ділянці. До того часу ми думаємо, що ми будемо мати, принаймні, хоча ту відповідь, то, що подавали наші народні депутати. Ярославе Юрійовичу, от це питання так детально і дуже гостро стояло на 34-й сесії Надвірнянської міської ради. Власне, були на сесії присутні два депутати Верховної Ради. Це Анатолій Дирів і Юрій Дерев'янко. Власне, давайте переглянемо відеоролік, де вони якраз висловлювали свою думку. Допомогти розібратись у блискавичній приватизації надвірнянських земель прибули народні депутати України Юрій Дерев'янко та Анатолій Дирів. Юрій Дерев'янко стурбований ситуацією щодо приватизації земель і вважає, що треба вжити усіх законних заходів, щоб розібратись у даній ситуації. Моя позиція тут категорична і однозначна. Я вважаю, що всі, без виключення зловживання, які стосуються землі,
Я особисто готовий підтримувати. Я вважаю, що мої колеги, депутати народні, так само це готові підтримати. І тому, незважаючи ні на прізвище, ні на фамілії, ні на там якісь різні речі, які на перший погляд могли би здаватися як якимись перешкодами, я на тому стою, щоб всі звернення спрямовувати негайно. На минулому тижні, після того, коли в обласній раді цей резонанс прозвучав, я так само спрямував уже звернення до прокуратури, до СБУ, до міліції, до Держземагентства, в міську раду, райдержадміністрацію. Тобто всі ті органи, які повинні знати, повинні впливати, повинні робити зараз свою роботу. Перше, щодо інформації про тих людей, хто цим займався, що робив, на кого ця власність оформлялася, в законний спосіб чи незаконний, повернути ці землі назад, зробити всі ті дії процесуальні, які необхідно від цих правоохоронних органів. Я вважаю, що це надзвичайно резонансна справа, і це взагалі, знаєте, підштовхує нас до якогось зовсім іншого підходу в частині операції з землею. Тому що, до речі, я дивився так само сьогодні порядок денний, і там є так само земельні питання. Земельні питання щодо наших великих підприємств місцевих, на які працюють, земельні питання щодо того, яку вартість сплачують за оренду землі чи за користування землі. Я вважаю, що всі безвиключні питання, які стосуються користування, оренди, власності і все решту, мають бути максимально прозоро. Це наш шанс сьогодні всім виборцям довести, що ми не хочемо, прикриваючись різними мандатами різних депутатів обласної ради, Верховної ради, міської ради, робити оці тіньові якісь речі з землею. Це дуже важливо. І я вважаю, що земля повинна працювати і давати максимальну користь громаді. Це має значення з тої точки зору, що бюджет ми маємо дуже малий. І сьогодні кожна копійчина, яку ми отримуємо з землі в міський бюджет, я вже не говорю про продаж, про відчуження, я навіть говорю про використання, це надзвичайно велика річ. Народний депутат України Анатолій Дирів з цього приводу має дещо іншу думку. Навертаються сльози не тільки у мене одного на очі від такого цинізму, з яким розкрадається земля на Надвірнянщині. Шкода, що так відбувається. Це системна проблема, відверто кажучи. Ви знаєте, тут ситуація в слідуючому. Виконавча влада робить все для того, щоб позбавити місцеві громади і органи місцевого самоврядування будь-якого впливу на ситуацію. Це правда. Нікуди від цього не дінешся. Я це бачу по своєму рідному Рожнятівському районі, де я був головою районної ради. Але ситуація не в тому. Ситуація в тому, що ми в Надвірнянщині, тому що я народний депутат України, а не Рожнятівського району, не Франківської області. От я бачу, ми десь допустили те, що тут створюється свій фінансово-олігархічний клан. Своя сім'я. Будується своє можжевір'я. І те, що ніхто, ви знаєте, от ми стільки питань задавали і практично проблему заговорили. Складається враження, що проблема вже не існує. Прийшли на ринок, перейшли на інше питання. Мені здається, це резонансне питання, яке треба довести до якогось логічного завершення. В чому справа? А справа в слідуючому. Землі вкрали. І я просто хотів би десь, звичайно, немає права задавати запитання народному депутату, але де правда? Якщо кажуть, що школу перепродали два рази, значить ми вже не маємо впливу на цю ситуацію. Землю перепродали два рази, а ми маємо вплив на ситуацію? Мабуть, ні. Ніхто не скаже про те, що тут треба зупинитися і нічого не робити. Робити треба. І єдине, ви знаєте, тут складається враження, що так як на ринку, хто кричить найбільше «тримайте злодія». Злодій, правда? Так от, я би хотів, щоб ви розібрали ситуацію так, як воно є. Тому що десь я дивлюсь так, якщо в сім'ї складається певне враження, що вони втрачають контроль над ситуацією, сім'я, інакше не кажу, вони зразу беруть 2-3 мішки грошей, побігли по районах і закрили питання. Ну це винна громада, тому що не можна куплятися на унітази, умивальники і інші речі. Це закликає громаду десь трошки подумати, ну що ви знаєте, коли десь кажуть, от продався депутат, він тушка. Кожен громадянин, який за десь якісь гроші продав свій голос, це та ж сама тушка. Ми породжуємо в Україні тушок. Ми породили державу тушок. На превеликий жаль. І поки ми не зробимо певних висновків з цього, нічого доброго з цього не вийде. Тут, кажуть, підписав наказ пан Боднарчук. Питань немає. Я мав бесіду з ним. Коли так вийшло, я десь не розібрався в ситуації. Я буду старатись відмотати ситуацію назад. Я буду старатись не розібравшись, я вчинив, можливо, десь якийсь певний... Я не хочу називати це злочином, поки що, тому що я некомпетентний в цих питаннях. Але я зробив неправильно. Мабуть, я зробив неправильно. Я буду це робити. Але я не почув від жодного, ні від депутата Верховної Ради, ні від мера міста, не образуємо. Я не почув, що ми збираємось робити з цим. Як ви збираєтесь повернути цю землю? І
І чи ви не знаєте, я не почув жодної прізвища, чи ви не знаєте, хто цю землю купляв? Чому мовчите? Чи ви не знаєте, що це тим самим була кинута тінь, скажімо відверто, тої людини, яка приватизовувала, його родина? Це депутат обласної ради від «Свободи». Це не в тому, що «Свобода», це наші побратими, це є справді опозиційна сила. Але і в фронті змін попадаються люди, недоброчесні, недоброчесні політики. Чи ми не знаємо, де цей політик працює і чия це людина є? Чому ж ви мовчите, чому ви так опустили очі і дивитесь один одному і думаєте, що так воно є? Не маєте права ви цього робити, люди добрі. Тому що справді, завтра, ви знаєте, коли я прочитав, що на тому місці навіть знайшли захоронення загиблих солдатів в Другій світовій війні. Так чекайте, так завтра приїде якийсь дядько, фінансово потужний, незалежно яке прізвище це буде, Дерев'янко чи Дирів, чи Шкварлюк, чи Гладій, чи хто, і скаже, шановні мої, а давайте тих гуцулів викопаємо і по ріці спустимо вниз, бо та земля хороша. Не маємо ми права мовчати. Скільки нас ще треба товкти, бити, гнобити, щоб ми сиділи тихенько, набравши в рот води, скажімо, м'яко, і сидіти і чекати. Я не хочу закликати до якихось революційних дій, але я вважаю, що громада, якщо громада так спуститься все, воно так і закінчиться. Ви знаєте, ці звернення в прокуратуру, куди б там не було, я знаю ті відповіді. Я отримую десятки, як голова тимчасово-слідчої комісії по Міністерству охорони здоров'я, то я отримую сотні, вже до тисяч йде відповіді. Відповіді всі містять приблизно, скажімо так, текст одного характеру. Виявимо, розберемось, зробимо і все. На тому все закінчиться. Земля буде в тих руках. І те межигір'я, яке там є, воно буде добудоване. Також Анатолій Дирів стверджує, що до приватизації надвірнянських земель причетні 7 осіб. І ці люди є близькими до одного із депутатів Івано-Франківської обласної ради Ігора Івасюка, представника ВО «Свобода». Не потрібно акцентувати на тому, що це депутат від «Свободи». Ви знаєте, що в фронті змін, що в «Батьківщині» у нас також були певні моменти і є недоброчесні політики. Це не є тінь «Свободи», скажімо, чи якесь непорозуміння в «Свободі». Це справа в слідуючому. Всі дуже добре розуміють, що є одна людина, яка працює, доволі відомих людей, які відомих людей Надвірнянщини. Це є і народні депутати від Надвірнянщини. І ця людина оформила ці документи, ці державні акти були оформлені на 7, скажімо так, родичів цього депутата. Справа в тому, що так цинічно і так брехливо не можна поступати. Є ще якась мораль, окрім того всього. Я знав таке прізвище одного депутата, наскільки я знаю, пана Івасюка, що це його родичі, на 7 його родичів були оформлені певні державні, ці державні акти. Сказати, що я знаю всі 7 прізвищ, я не можу. Ми ходили сьогодні до прокуратури щойно, і ви були з нами. Прокурора не було, але я сподіваюся, що прізвища ми завтра чи чуть пізніше будемо знати. Є 5-денний термін на відповіді. Я думаю, що ми ці прізвища отримуємо, ви будете їх знати. Ярославе Юрійовичу, от бачимо, що зі слів народного депутата Анатолія Дирєва до приватизації цих земельних ділянок причетний депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Івасюк від об'єднання «Свобода». Власне, саме чомусь на нього падає ця тінь. Що ви можете сказати і взагалі прокоментувати щойно побачений матеріал? Ну, я дійсно, мені дуже сподобався виступ Дирєва, так само, як мені і той виступ, який ще раніше був, коли вибори у нас були до обласної ради, коли він теж виступав. Він дуже правильно сказав, хоча він дійсно не є, ну він добре сказав, він є депутат України, він є депутат, він має право тут бути. І про питання якраз даної фамілії, що ви згадали, в принципі, там є, напевно, виникли ще декілька фамілій. Причетних не тільки цієї фамілії, але щодо даної фамілії, названої, озвученої паном народним депутатом, у нас до цієї кандидатури, до цього, ми давали зауваження «Свободі», коли у нас був на засіданні Ради присутній голова обласної свободівської організації Василь Попович, був Михайло Івановичко районний. І ми ще тоді, в 2010 році, просили їх прийняти певні дії до дій даного депутата обласної ради, який не відповідав принципам свободи. Він якраз і, ну, так би мовити, вже репутацію підмочував їхню репутацію свободи.
На превеликий жаль, тоді пообіцяли нам Василь Васильович, Василь Попович, не наш Попович, голова району, Попович, мається до вас, депутат обласної ради, від керівник від «Свободи», і пан Іваночко, що вони наведуть, у них є методи, шляхи, наведуть, як для того, що вони відкличуть його від депутата, чи замінять вони в таке це. Таким завданням давали. На превеликий жаль, вони це не довели до кінця, і це є результатом того, що виникла така ситуація. Як вони би тоді, в 2010 році, прийняли до уваги те, що їм і виконали те, що вони пообіцяли перед громадою, це б було якраз запобігою, запорукою того, що, може би, того прецеденту не сталося. Таке саме ми подавали по першому заступнику голови районної ради. Претензії до нас є до першого заступника голови районної ради, теж від «Свободи». І та «Свобода» цього питання не виконала так, як вона пообіцяла перед громадою. Ну, хай це лишається, це їхнє право, це їхнє право політичної партії, але ці зауваження ми, громада їм надавала. І це, ще раз повторюю, якщо вони були дослухалися громади і виконали те, що вони обіцяли перед громадою, думаю, що тут би був трошки інакший прецедент. Не було б, принаймні, та фамілія би не звучала. І, не, принаймні, «Свобода» би не позорила. От скажіть, будь ласка, на сесії говорилося, власне, приділялось дуже багато уваги тому, що земельні ділянки вже перепродані. Тобто є вже набувачами другі, треті особи. І цей факт, ну, дуже турбує всіх, тому що навіть якщо прокуратура перевірить і доведе якісь незаконні там дії з сторони агентства Держкомзему Івано-Франківської області, все треба буде відвоювати у судовому порядку. Це дуже важко. Власне, як ви бачите перспективу судового розгляду цих питань і чи можна це відвоювати через суд? Всеволод, тут дійсно питання дуже складне. Це діялося дуже чітко, сплановано і цілеспрямовано. Це тільки перша ластівка. У нас є інформація, що в подальшому це територія, яка стосується від Надвірної до Бистриці, таким шляхом мають піти ще ряд земельних ділянок. Це перша ластівка. Якщо громада Надвірної і Пньова зуміють, я ще раз повторюю, якщо вони спільно зуміють об'єднатися, зуміють спільно дати належну оцінку, і я боюся, що тільки вихід є тільки один, це тільки в судовому порядку, тому що жодна державна зараз структура не вправі своїм рішенням відмінити, скажімо, ті рішення, які зробило Держкомзем. Тому що їм дійсно зараз наділені певні пріоритетні права. Це тільки треба проводити через судовому рішенні. Але якщо, це тут теж є ще одне, якщо у цьому будуть перш за все заінтересовані ті громадяни, яких вже позбавили земельних ділянок, якщо вони подадуть судові рішення до суду, то тол з того буде. Я по Пньову думаю, що там підуть. Якщо надвірнянці до того будуть готові, я думаю, що це справа буде рішена. Я готовий навіть додати, ви знаєте, що я відкрив громадську приймальну, і по понеділках у нас працює адвокат з 9 до 12 години Володимир Бандура. Я готовий надати телефон його телефон, бо він з ним погоджено таке, це він готовий взятися допомагати громаді. Тим більше, що він жителям гірських сіл, пенсіонерам і малозабезпеченим юридичну допомогу надає безкоштовно. Я телефон надам, ви його озвучите в біжучій стрічці чи дасте окремою клапкою, і можна безпосередньо до нього звертатися. Тому я кажу, юридичну допомогу я вам вже надаю тим людям, яким можна, адвокати надаю, які готові, і буде, якщо звичайно людина захоче співпрацювати, ми будемо цьому співпрацювати. Ми будемо надавати громадянам, яких ці земельні ділянки, повну всебічну підтримку. Але, говорю, перш за все, це залежить від тих громадян. Чи вони будуть заінтересовані? Якщо вони будуть заінтересовані, якщо зберуться вони всі докупи, звичайно, ми тоді будемо працювати над підняттям загальної кількості всю громаду залучити до цього громаду. Тому що жоден одинак лідер, жоден однак, якщо тільки він не піарився перед телевізором, це тиждень-два пройде, воно потухне.
Якщо люди будуть заінтересовані, повторюю ще раз, якщо буде заінтересований безпосередньо той громадянин, кого забрали цю ділянку, бо ми ж не знаємо тих підводних течій, наскільки вони є. Може, на першому етапі, може, вона дійсно людям її продала. Це ми собі зараз так думаємо, що воно може так. А може, там в кінці не так. Може, там частина є, там якісь домовленості, а друга частина може якраз і дійсно незаконно взята. Ми зараз не знаємо, оце, коли ця перевірка пройде, коли буде у нас певна інформація. Але я ще раз говорю, це залежить. 99% успіху залежить від того, безпосередньо від тих громадян, чиї ділянки забрані. І якщо вони, ці люди, захочуть повернути їх у власність, повернути їх у власність громади, і ми побачимо, що таке буде бачення, це ми звернемося до всіх, до всієї громади, залучимо і церковне громадство, тоді ми зможемо підняти і дійсно щось зробити. Ну, ще раз повторюю, це безпосередньо, в першу чергу, залежить від тих власників, до чиї території забрані. Ну, власне, ви сказали, що повинна бути позиція тих користувачів, які цими ділянками користувалися. Звичайно. Але зрозуміло одне, що ті ділянки, якими користувалися люди, і дехто ще дотепер користується, вони були ще надані за часів Радянського Союзу. Тобто документів якихось немає. Частина, зрозуміло, ну, внаслідок різних економічних моментів, частина людей вже не використовує ці ділянки довший час. Маю інформацію, що частина людей подавала заяви щодо приватизації цих ділянок згідно нового чинного законодавства. І навіть зробили земельні відводи, пройшли якісь певні етапи. І сьогодні, власне, є такі люди, що мають вже частково вироблені правоустановчі документи. І їх, власне, із зміною земельного законодавства вони залишилися, так би мовити, за бортом. От, а так само це є прецедент, тому що люди почали виготовляти документи, люди потратилися на те, що робили різні земельні виміри. І сьогодні так само такий прецедент є. Так само це, що стосується користувачів, які користувалися цими земельними ділянками раніше. Міський голова Надвірнянський Зіновій Андрійович так само зазначив, що на даному місці є поховання воїнів УПА. Це так само, мені здається, що це є дуже суттєвою, скажімо, перепоною для того, щоб ті ділянки надавати приватизовувати, так чи ні? В тих 14 гектарів війшла ділянка, де поховані воїни УПА. Це вже, ви знаєте, що це вже переходить всякі межі. От. Так само, ну, бачимо, знову ж таки, що історія показує те, що, власне, такі законні, незаконні, напівзаконні захоплення земельних ділянок, вони в нас працюють. От маємо, наприклад, випадок по вулиці Крушельницької в місті Надвірна. З 2000 року приблизно там є проблема, знову ж таки, часткового захоплення прибережних земель біля річки Бистриця Надвірнянська. І міська рада скільки, наприклад, і зверталася в суд, і вона безсила, тому що люди просто-напросто звели паркан, і все, і доступу туди немає. От взагалі в нашій цій державі, сьогоднішньою владою, сьогоднішнім законодавчим рівнем, взагалі є якась перспектива чого здобитися? Чи це вже держава робиться державою третього світу, і ми скоро будемо жити як папуаси? Так, цей довгий прецедент, він тягнеться дійсно, який ми факт провели. Але все ж таки, мені здається, що причина в тому, що якщо би все ж таки депутатський корпус більш принципово поставився був до того питання на чолі із міським головою і підняв би був, довів то більш доступно до громадськості, я думаю, що це питання можна було рішити швидше. Але ці судові рішення, наскільки мені відомі, вони проводилися тільки так, скажімо, з ініціативи міської ради і не з дуже такого широкого обговорення громадою. Тому що і то питання, яке ви зараз говорите, і ці питання інші, вони якось у нас тормозяться, перш за все, або до кінця не доводяться тою самою міською радою чи депутатським корпусом. Я не боюсь того сказати, розумієте, і я бачу і в тому причину, і в цьому розгляді. Тому що, коли, напевно, ті землі захоплювалися, і знаючи те, що в Надвірні у нас є не тільки ці дві названі умовні, скажімо, земельні ділянки. У нас ще є ряд земельних ділянок, які незаконно
скажімо, привласнені, на яких незаконно збудовані ті чи інші об'єкти господарювання, чи споруди, чи будинки. Знаючи те, що наш депутатський корпус, скажімо, їх трошки у пушку, і знаючи те, що якщо ви хлопці, тут є просто існує така тенденція. Хлопці, ви підете на нас стіною, ми поставимо вас на місце. І в тому питанні якраз є зарита такий корінь того зла, що знаючи, що і ті незаконно збудували, але знаючи те, що крім того, депутатський корпус незаконно виніс рішення по інших об'єктах чи по інших установах, вони така існує, мов би, мирова, хлопці, каже, ви багато не піркаєтеся, ви мовчіть і ми мовчимо, а далі як час покаже. І саме цікаво, тому що, розумієте, що громада, коли, ну, найбільша біда в тому, що нас, чи депутати, чи політики, чи громадські діячі беруть на себе ініціативу, але не залучаються підтримкою громади. Це ще раз говорить. Якщо ми зараз зуміємо мобілізувати громаду, питання буде виграно. Якщо ні, це відтягнеться, ви знаєте, судові рішення у нас приходять роками. Тобто будуть тягнутися 3, 4, 5 років, а за той час у нас законодавство зміниться ще, може, 10 разів. Я ж дуже прекрасно, от, приклад приведу. 12 років ми з приватизацією на Донецьку лісокомбінату. Пройшли ми всі суди, практично ми нічого не зробити. Це як приклад. От лист на лист, відповідь на відповідь, затяжка, втрачаючи часи. Що зараз ми практично, щоб повернути кошти, ми їх не вправі. Хоча, як нам сказав адвокат, каже, швидше повернути у власність підприємство, чим відшкодувати ті кошти. Звичайно, що хто зараз брати ніяка громада, ніяке то акціонерне товариство, воно на себе навіть якби відвоювало, повернуло назад із комінат, що воно би з ним робило? Треба мати оборотні кошти. Все залежить, як зуміють домовитися політичні лідери, депутатський корпус. Якщо вони сядуть всі за стіл, депутати міської ради, всіх рівня депутати, громадські діячі, зберуть громаду, зберуть громадські слухання проведуть, тоді буде ефект. Не буде цього зроблено, не буде доручення громади, не там, скажімо, 5-10 чоловік. Ці збори мають бути, це має бути 300, мінімум 300-500 чоловік. Тоді буде роль громади, відчується, і тоді все ж таки заставить тих державних мужів, чи тих, які чи причетні, чи не причетні до цих махінацій, тоді їх можна заставити, коли вони побачать, що народ піднявся. Ми бачимо такі події по Києву. Це не тільки в нас. Дуже інші, кожному містечку вже, але громада там виступає. Ми бачимо постійно. Там є, там зібралося 300-500 чоловік. Там це люди ночують, люди днюють. Це, якщо ми зуміємо мобілізувати, я кажу, але це якщо ми зуміємо мобілізуватися разом з Снівською громадою. Я так зрозумів, що треба ці землі відстоювати і в судах, і йти по прикладу спільними зусиллями. От якщо йти по одному напрямку, воно нічого не дасть. Тобто, воно ми впрямося в одну стіну, впрямося в родичну, і родичні сторони, вони будуть праві. Тому що 2-3 етапи пройшло перепередування, то дуже важко. Це буде дуже довга історія, яка практично затягується на роки, що втрачається. А якщо буде ще підсилка громади, депутатського корпусу, всіх, це тоді буде і змушена буде реагувати і в тому числі державні діячі, чи керівники районів, областей. Ну, власне, ми маємо такі приклади, наприклад, по місту Одеса, по місту Києву, по Кримській Автономній Республіці, де люди просто-напросто зібралися, суди судами, а громадська думка все ж таки відстояла, і знесли і паркани, і відстояли так, землю, і була відповідна, і була відповідна реакція і президента, і прем'єр-міністра. І сьогодні, ну, в цій ситуації, очевидно, ви праві, що треба йти і шляхом судовим, і шляхом громадського тиску. Ну, що про що говорити, якщо в суд прийде, скажімо, представник міської ради, там юрист на той суд, і прийдуть представники ці, які є в кишені лишні гроші, міської ради їх немає. Яке буде рішення суду, воно винесе, звичайно, на користь того, що заплатив. А якщо буде на тому суді присутні у залі, зал буде повний громадою, рішення суддя, перш ніж принести, навіть маючи те, якщо хвилину десь якісь дістане дивіденди, умовно говорячи, він задумається, бо це набуває розголосу. Дякуємо, Ярославе Юрійовичу, що завітали в нашу студію.
Нагадаю вам, шановні телеглядачі, що сьогодні у гостях програми «Акценти часу» був громадський діяч Ярослав Юрович Лесик. Дякуємо. Дякуємо. До побачення, до нових зустрічей.